Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, що хвилює країну, взагалі, куди ми рухаємось, які перспективи по різних напрямках. Ну, про зовнішню та внутрішню політику. Говоритимемо про це будемо сьогодні з людиною, яка більш ніж добре розбирається на всіх цих питаннях. Це політолог, політтехнолог, керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Бабаренко. Єдина проблема, що в Сумах зараз, ну скажімо так, не найкраща ситуація з інтернетом, але він підключається, саме Віктор. І от буквально за декілька хвилин з'явиться в ефірі. А я трохи з вами поговорю поки. Знаєте, перше, я хочу зразу попросити тих, хто підключився, давайте зразу підтримайте канал. Поставте вподобайку. На початку ефіру, повірте, ми вас не підведемо. Тому, якщо буде ваша ласка, поставте зараз вподобайку, це ваша підтримка каналу і допомога каналу для того, щоб він розвивався. Співпрацюємо з алгоритмами Ютубу. Окреме прохання, не забувайте підписувати і ставити вподобайку, це теж важливо. Ну і, як завжди, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, пишіть, отут же пишуть, вітання з Калуша, вітання з Ширка, Солом'янка вітає. Ну, це ще не Троєщина, але теж важливий район міста Києва. Солома – це Солома. Також пишіть Італія, Полтава, Київ. Пишіть, звідки ви дивитесь, це важливо. Волинь, все, питання знято. Центр Всесвіту присутній в чаті. Зараз Віктор під'єднається, а я вам дещо поки розкажу. Пару днів тому один мій близький вийшов з позиції, на якій був майже 50 діб. Ну, так сталося. От він вийшов після всього, після цих морозів, після атак, вийшов. Ви вивели їх, і я з ним розмовляю і кажу йому, ну, як ти себе відчуваєш, що взагалі, що в тебе? А він такий каже, знаєш, я от подивився, як в мене краще, ніж у держави. Це страшне, коли людина після всіх цих виснажливих іспитів, які він пройшов, каже таке, але це констатація факту. Це говорить про те, що дехто вже країну довів до такого стану, що страшне. Ну що ж, чекаємо Віктора, він зараз з'явиться, я сподіваюся на це, тому що я з ним говорив, там єдине, що декілька проблем, а так, це інтернет, це світло, це все проблеми, які є сьогодні у кожного з нас. І знаєте, в мене вже декілька разів скасовувались записи або ефіри через те, що і я не міг вийти. Відсутній інтернет. До речі, Буча в чаті, Київ, Харків, Швейцарія, Ірпінь, Полтава, Хорол, Полтавщина, Чернігів. Добрий ранок, Харків вітає, Харків незламний. Повага місту, яке стоїть з принципу через це. Вітаю. Вишгород вітають, Позняки. Я бачу майже весь Київ сьогодні в чаті. Івано-Франківськ вітає, Швейцарія, Дворічна, Житомир, Сміла вітає. Так. Вітання з Чехії, Дрезден, Львів, Київ, Харків, знову Суми, Польща, Одеса, Фастов, також Харків, Варшава, Львів. Слушайте, сьогодні дуже активно все. Дякую вам. Острог, Рівненщина, Німеччина, Лос-Анджелес. Вечір добрий. А скільки зараз в Лос-Анджелесі? Цікаво, там скільки годин там? 20 година, 21? Ну, цікаво, чесно. Я не дуже зараз розумію, скільки там. Ну, напишіть в коментарях, цікаво теж. Запоріжжя, Миколаїв. Багато хтось дивиться зараз ефір. Ну що, мабуть, одне питання з Білорусі. Чи є генерали-патріоти України? Є генерали-патріоти в Україні. Я вам більше скажу, що Наталя Радзіна, відома в Білорусі опозиціонерка, головна редакторка «Хартія-97» на днях буде в ефірі. Тому Білорусь почує багато чого цікавого і про свою Україну, і про Україну, і про співпрацю з Україною. Так, ну що, все ще чекаю і, на жаль, поки що Віктора немає. Щось там в нього відбувається. Сподіваюся, що все ж таки підключається, наскільки я розумію. Секундочку. Гаразд, в мене маленьке запитання. Якщо вам щось цікаво поза... щось не може він зайти в стрім, каже. Зараз напишу йому, щоб... Ой.
Так от, напишіть, на які питання вам хочеться ще почути відповіді сьогодні. Напишіть про те, що вам цікаво. Тому що не всі теми я можу охопити. Дещо вважаю, мені цікаво, дещо вам цікаво, але подивимось. Пишіть про те, що вам цікаво. Я зараз на це повідповідаю активно. Всі люблять слухати Бабаренко. Так, люблять слухати Бабаренка. Єдине, що у Віктора зараз щось там відбувається з інтернетом. Подивимось, зараз він щось перезавантажиться і, я сподіваюся, буде тут. Все інше не так важливо. Друзі, що я хочу вам сказати? Тут вчора президент, зараз Віктор підійде, це ми про це теж поговоримо. Вчора президент визнав, що діє енергетичне перемир'я. І найцікавіше, що він про це мовчав. Я про це кажу вже 3 дні, навожу приклади не тільки того, що не б'ють по енергооб'єктах, а справді не б'ють. Є деякі моменти, коли збитий шахет кудись там падає, це окрема історія, але саме ударів по енергооб'єктам немає зараз. І звернув увагу на те, що нема ударів по російським енергооб'єктам. Чому я знаю про це? Ну тому що не тому, що росіяни нічого не звітують, а тому, що наші хлопці, які наносять удари, кажуть, що їм сказали, тимчасово припиняється удар будь-який по будь-якому такому об'єкту. Ну, поговорив, дещо навіть показав. Зараз вам продемонструю дещо. Це інформація, яка не є вже закритою, тому її можна демонструвати. Деякий час тому українські військові отримали от таке приблизно повідомлення. Показую. Розпорядження номер 84 від 26.01.2026 начальника міжвідомчого координаційного центру з питань комплексного вогневого ураження противника Генштабу ЗСУ генерал-майора Малиновського з 18.00 26.01.26 до окремого розпорядження припинити будь-який вогневий вплив на електричні та генеруючі теплокомунікаційні об'єкти противника. Ну, це так, для розуміння питання, це було вирішено ще 25-го. Я про це написав 26-го, після того, як всі це отримали, ця інформація вийшла з чату. Так, у неділю після того, як закінчилися зустрічі в Абу-Дабі, прийнято було рішення. Чому Зеленський про це мовчав, це окреме питання, але деякі злі язики з Банкова, які повідомили мені про це і сказали, а тепер можеш поговорити зі своїми друзями в ЗСУ, вони тобі це підтвердять. А вони кажуть, що Зеленський дуже боїться ще одного запитання. Як так? Чому тільки зараз він домовився, раніше не міг? А Зеленський не дуже може пояснити, хоча насамперед пояснити можна, але він боїться ще одного запитання. Чому по енергооб'єктах домовились не бити, а по жилих домівках б'ють? Ну як так? Ну просто росіяни домовились баш на баш. Ми не б'ємо по їх енергооб'єктам, вони не б'ють по наших енергооб'єктах. І ми домовилися, що це відбуватися буде до тої пори, поки є доволі сильні морози. На Росії теж морози, і щоб ви там не дивувалися, зараз покажу. Як бачите, 28 градусів, мінус 28 в них в понеділок, мінус 22 в неділю, це Москва. А тепер уявіть, що по іншій Росії. А нещодавно Росія, до речі, зіткнулася з тим, що в них величезні проблеми, просто величезні проблеми на Орловщині, на Курщині, на Білгородщині. Навіть під Москов'єю було таке, що вибило всю електрику після прильоту невідомих, але дуже позитивних дронів. І навіть вся ППО, яка стягнута всюди, не зрятує. Тому росіяни запропонували обміняти цю історію. Вони не б'ють по наших енергооб'єктах, ми не б'ємо по їх енергооб'єктах, поки є морози. Скільки це буде тривати? Чи може це тривати більше, ніж, там, наприклад, тиждень чи 2? Подивимось, але що я можу казати? Довіряти росіянам не варто, але домовленість є. Питання в іншому. Дивіться, Трамп виступив і сказав, це я домовився з Путіним про все. Я не знаю, можливо, що він дійсно там дотиснув і сказав, що давайте ці умови, які є, ви виконаєте. І дійсно, з понеділка ж не били. Били по Києву, били по Одесі, по Чернігову били по Запоріжжю, але били по неенергооб'єктах. До речі, от вітаю Запоріжжя. Запоріжжя,
прильоти, які були ж не по енергооб'єктам, напишіть в чаті, цікаво. Так от, проблема в тому, що мені дуже було смішно спостерігати, як це пояснювали говорячи голови банку. Вони розповідали, це у росіян дефіцит ракет. Ну, є в них невеликий дефіцит ракет, але ж не такий, щоб вони погодились по нас не бити. Але ж інше питання. Чому ж Зеленський мовчав весь час? Чому Кулеба почав розповідати? Це віце-прем'єр, до речі, людина Єрмака, яка я досі не снята, до якої величезна кількість питань і претензій. Чому мовчали і не казали про те, що є домовленість? І цікаво ще одне. А про що ще домовилися ці люди? Ура! Віктор Бабаренко в чаті! Я же сказав, чекайте. Хто чекає, той отримує. Вікторе, а що з відео? А так. А так значно краще. Вітаю. Доброго здоров'я. Я хочу вибачитися. Просто іначе і світло дали, але інтернет у мене після 6 чи 8 годин пропуску не хоче, я не можу в стрім зайти просто. Все і нормально. Перегрузився вже все. Так що вибачаю. Дивись, перше запитання. Я розповів зараз про те, як ще з понеділка почав писати про те, що є енергетична домовленість. Мені про це повідомили люди, які мали відношення до цих домовленостей. Це, до речі, ще раз підтверджує, що мої джерела і так звані злі язики з Банковою, ну, мають інформацію. Вчора відбулась подія. Ну, всі мовчали про це, ніхто не хотів підтверджувати. Більше того, Рома Костенко, який був у мене в ефірі, каже, я запитую, слушайте, ну не б'ють росіяни по енергооб'єктам. Ми отримали заборону бити по енергооб'єктах, і це факт. Але ж ніхто не каже про те, що є енергетичне перемир'я. І тут виступ Трампа, і він каже, я особисто попросив Путіна не стріляти по Києву та різних містах протягом тижня. Він погодився це зробити. Це заявив Трамп. При цьому фіксується відсутність ударів по енергооб'єктах України та Росії в обох країнах, і влада це не коментує, що в них, що в нас. Це найцікавіше. Вчора, якщо я не помиляюсь, ті говорячи вуса Путіна, Пісков відмовився взагалі або спростовувати, або підтверджувати. Просто відмовився. При тому навіть своїм пропагандистським каналам. А ще Зеленський визнав, що в Абу-Дабі досягли домовленості. Він випустив офіційну свою заяву, написав, що так, це результат Абу-Дабі. А чому мовчав стільки часу? От як ти вважаєш? Бо мені кажуть, що він дуже боявся, що його запитають. Ну, так ти ж домовився не бити по енергооб'єктах, а по звичайних домівках українців прилітає, по будинках прилітає, по школах прилітає. І, до речі, а про що ще домовились? Як ти вважаєш, і про що він ще мовчить? Скільки, до речі, може тривати така пауза в ударах? І як ти вважаєш все ж таки, про що мовчить Зеленський? Я би почав з того, про що хвалиться Трамп. Понятно, що я попросив і Путін погодився. Ми ж розуміємо, що це понти, це самий більший понт, який може бути, тому що Путін би не просто так на прохання Трампа не зважив би. Да? Я думаю, що я не знаю, що твої говорять. Логічно було б зараз, бездушно ставить себе на місце сатани, адвоката дьявола, але Путіну би вигідно, в понеділок буде в Сумах, він пише, мінус 24, то вигідніше все, в Києві на градус 2 менше буде, мінус 22, то вигідніше там при мінус 22, взагалі загнати в холод, заморозить, щоб труби полопались і все. От, і це було би з точки зору Путіна, класне наближення кінця війни, що ми там готові будемо капітулювати. Тиждень якраз буде морозів. Потім хто зна, там потім воно піде на спад, і хто зна, чи в лютому, там всередині лютого ще будуть морозні періоди, а можливо буде рання весна, там сніг розтане до 8 березня та й все. От, тому дивним для мене виглядає, якщо не думати, що вони просто, Путін побоявся, що і у нього блекаути можуть бути, що ми будемо бити симетрично. От, і в Білгороді вони вже побачили, вся Росіюшка побачила, що таке сидіть без світла і тепла.
ще Орловщина і ще Підмосков'я. Там виключили повністю, і це було дуже помітно. І народ почав волати, що буде далі, коли невідомі українські дрони будуть прилітати. Ну да, і я так думаю, що просто перелякані і ми, і вони від того, якою може бути сучасна війна. Хоча теж, як би, знаєш, обидва режими, які не дуже про людей думають. Тому що якби у нас Зеленський думав про людей, то він би не довів до такої ситуації. Вони думають же ж про блюдечко з голубою кайомочкою, про баблішко думають. І тому тут, власне, у росіян є перевага. І у нас є своєрідна перевага. У нас яка перевага? Росія большая, всю Росію ППО не закроєш. Вони навіть від мінімальних шахедів не пробували робити купола, які у нас є там на трансформаторних станціях. І тобто ми можемо вибивати це якби наша над ними перевага. Ще одна перевага, крім того, що Росія більша. У Росії зима на 2-3 тижні довша. І, скажімо так, коли у нас уже тепло, в Уфі ще сніг лежить, да, там, або в Пермі десь, ну, за Волгою туди, на Вятку, і можна притушити хоч Казань, там, типа, хоч Сизрань, хоч ще щось. І зробити їм другу серію. Зараз Белгород без світла, а потім, може бути, там, вплоть до Уренгоя. І це теж перевага України. Можливо, зважаючи на це, вони вирішили, що а давайте там по енергетиці не бить. Мало того, російська сторона може взагалі сказати, а давайте не бить по тилам один одного. Ви не б'єте по нашим НПЗ. І тоді вони взагалі, це може бути весною настати, і вони весною будуть тоді у них буде перевага. Чому? Тому що у нас, скажімо так, не так багато об'єктів, які ми, ну, страшно, щоб вони побили. Да? Там, у нас фактично це тільки енергооб'єкти. І якщо весною пригріє сонечко, нам потреба, від тепла ми вже не будемо залежні. Тепло і так, умовно, в квітні, да, от на Пасху. Да? У них ще буде прохолодніше, по-перше, а по-друге, об'єктів для враження нашого, ну, більше. У нас, ну, який список? От, наприклад, ми просимо, не бийте нас ось по таких ТЕЦ, там, по таких трансформаторних будках. Не будете? Ні, не будемо. Скільки список? 100. А вони нам викатять 1100. То, що не бийте ще НПЗ, не бийте по нафтовій, не бийте по портам, не бийте по танкерам, які по Чорному морю бродять, там, да, на загрузку йдуть, а ми по них б'ємо. Не дуже хтось і хоче тоді. І виходить така ситуація, що енергетичне перемир'я зараз вигідніше, можливо, і нам. Але через місяць вигідніше буде Росії. І тому цей сатанинський режим може все перекрутити і сказати, так, ми ж ініціатори, ми ж за енергетичне перемир'я. І взагалі там, типа, давайте далі, ніж за 30 кілометрів від фронту не стріляти, наприклад. І це може бути... Ви ж підтверджую твою інформацію, ну, твоє припущення, яке є інформацією. В Абу-Дабі росіяни намагаються прив'язати тривалу відсутність ударів по енергетиці України з тим, що Україна відмовляється від атак по тіньовому флоту Росії. Це є така умова, росіяни намагаються це прив'язати. І зараз якраз пауза з тим, що українські морські дрони не атакують, також прив'язана до цього. Тому тут ти вгадав на 100%. Взагалі, в 11 годину я випущу відео, в якому не просто розкажу про все, що там домовляється, про те, що не публічно, а хто хоче зірвати оце зараз перемир'я, доповір. Як не дивно, але є ті, кому цікаво це зірвати. Про всі нюанси. Ну, там буде багато цього. Тому ті, хто зараз дивляться, раджу в 11 підключитися. Буде невеличке відео, але покроково розповім ті речі, які в ефірі ще не були. Так, якщо я ще хотів додати до цього, що взагалі-то ми можемо попасти весною в ситуацію, коли і Путіну, і Зеленському вигідно буде, щоб інтенсивність війни була зменшена,
зменшена. Не тільки по тилам не бить, а, наприклад, і на фронті. І таким чином Зеленський готовий воювати хоч 10 років ще. Чому? Тому що, наприклад, більші ротації можна робити, да, на фронті там періодично затища, там, от по Сумам, по Грабовському вони пробували отут на Сумщині піти, не вийшло, там теж стать фронт може, і такий більш-менш статичний фронт, наступати на одній-двох ділянках, або взагалі там перевести в війну малої інтенсивності, да, щоб там умовно щоб росіяни втрачали не по 1000 людей в день, а по 100, наприклад. І Путін може довго торгуватися так. Чому? Тому що по великому рахунку йому ж не потрібне перемир'я без віддачі заморожених активів. Ще що вони вимагатимуть, зняття санкцій, в тому числі ніхто не говорить про зняття гуманітарних санкцій, щоб їхня зборна могла поїхати, якщо вже на зимову в Мілан вони не встигають, то щоб на літню вони могли встигнути, щоб їх в наступний цикл чемпіонату світу по футболу взяли, щоб клуби їхні в футбол грали. Це їм теж потрібно, Путіну це ж потрібно, тому що там бабки ніщо і між все, як для нормальної мафії, да, як ото в мафії. Когда разговор идет о чести семьи, разговор о деньгах неуместен. Да, там, оце ж, у Путіна це так, і вони на це мусять зважати. І тому їм потрібно в перемовинах сказати, щоб дійсно сказати, так Медінський же ж був прав, ми 20 років будемо воювати, і там ідіть лісом, і зараз ще там в Естонії, там ще десь почнемо, там типу, бойтесь нас, або віддавайте активи і знімайте санкції. То що оце по великому рахунку Путіну потрібно. Крім територіальних пред'яв до нас, да? Це те, що у Путіна на столі. Кажуть нам про це, не розказують. Ми просто пробуємо ставити себе на їхню позицію і на місці Путіна, щоб там Бабиренко і Береза вимагали. Отдайте 300 мільярдів, а ми все потратимо на відбудову Донбаса, просто з нашої сторони. Або там умовно, і з вашої, і з нашої, пополам, да? Але там Маріуполь перестроїмо ще раз. І обов'язково зняття санкцій. Це обов'язково теж у них буде вимога. А у Зеленський, якщо він розуміє, що він не виграє на виборах, так навіщо йому вибори? Він готовий і просто треба знизити інтенсивність війни. Треба, щоб війна була не такою жахливою, а такою, до якої ми звикли, умовно, там, в 2017 або в 2021 році ОБСЄ доповіло, що у нас було загиблих мирних жителів з боку ДНР, ЛНР, так званих, 7 осіб, а всього загиблих солдат було там щось близько 50 за рік. Так на таку війну Зеленський згоден буде навіть по 50 за день, там, і воювати, там, скільки 10 років провоюємо, таку війну ми потягнемо. Коли частину ЗСУ можна буде звільнити, умовно тримати там не 800 тисяч під ружьом, там, а 400. Коли умовно можна буде бригади на ротації виводити там на півроку, да, в частини в місця дислокації постійної. Де стихне фронт там по берегу Дніпра, там по Сумщині, Харківщині, будуть десь там вошкатися під Покровськом чи Мирноградом, там ще 10 років. Та раді Бога. І Путіну такий варіант теж може бути вигідний. Ви давайте подумаємо про таке, що це може бути вигідно і Зеленському, і Путіну. Ми, ще раз, з різних причин. Зеленському, тому що так можна бути вічним президентом. Путіна там інші причини. Загроза цьому існує. Тому будемо обговорювати цю тему. Дякую за те, що підкинув взагалі ідею. Друзі, а я вас попрошу дещо. А напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки вирогідно те, що такий сценарій може статися? Напишіть, інтенсивність впаде, або ні, буде далі так само, але просто невідомо скільки часу. Напишіть, інтенсивність впаде чи інтенсивність не впаде. Впаде, не впаде, можете коротко написати, а ми подивимось.
Перемир'я із запізненням. От дуже правильне визначення. Скажи мені, будь ласка, при всьому, до речі, друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео. Це важливо. Справді важливо, щоб інші теж знали, розуміли, що відбувається. В неділю відбудеться чергові перемовини в Абу-Дабі. Україна та Росія вже зустрінуться без США. Це прямі переговори. Перші прямі переговори, де Сполучених Штатів не буде. Вітков та Кушнєр не будуть брати участь в новому раунді переговорів, тож зустріч буде двосторонньою, заявив Марко Рубіо. Але не тільки без Сполучених Штатів, ще й без Європи. Так само, як було минулого тижня. Новина доволі неоднозначна. Особливо враховуючи нашу ситуацію, те, що Україна, скажімо так, не в найсильнішій позиції. То чого варто чекати українців від цих перемовин? Це виключно ми тягнемо час, і росіяни тягнуть час, щоб ніхто не образив Трампа. Чи є якісь припущення, враховуючи, що американці вже повідомили нас, вони виходять 15 травня з виборів, якщо не буде досягнута остаточна домовленість? По-перше, дедлайн Путіна 15 травня, так ми цих дедлайнів за рік вже бачили. Це Трампа. Трампа. Дедлайн Трампа для Путіна і для нас. Да? Це, ми розуміємо, що теж можуть бути понти для приїжджих. Там, типа, от все, це останній дедлайн, от всі 10 крайніх, що були перед цим, це не вважається, а оце от буде крайній. Верні, останні вже остаточні, а може і крайні, а може потім він скаже, ну окей, до 15 червня. Фактично у них вибори там в листопаді і, скажімо так, сподівання Трампа на перемогу можуть бути однозначно такими, що на досягнення перемир'я, да? Бо трампівська перемога це там типа мир за будь-яку ціну. Він може бути цінним для Трампа і в червні, і в серпні, умовно, там, та й в жовтні, от накануні, от уявіть, от завтра ідуть вибирати в Сенат там в листопаді, а в жовтні Трамп каже, гей, 10-та перемога чи 110-та. 10-й мир я приніс, там, типа, радуйтесь, голосуйте за республіканців в Сенат. Може бути вигідне? Да, звичайно. Тому це тільки слова. Перше. І на це на росіюшки точно зважати не можуть і не будуть. Що стосується того, що пониження якби статусу переговорного без союзників, так це можуть бути дійсно тільки якісь технічні тоді питання. Можуть дійсно бути, давайте не бить по енергетиці якийсь час, давайте не бить по тому. Взагалі в цьому перемовному треку, що там типа, а хай Зеленський летить до Москви, якщо він хоче зустрітися з Путіну типа ніколи, да? То це такий легкий стьоп. Понятно, що Зеленський не полетить. Понятно, що я не знаю тільки, що Зеленський не постібався в ответочку, да, там, типа, не постібався з Путіна, що, тож є у них же радянський фільм, там, приїжджайте к нам на Колиму, нет, уж лучше ви к нам, да, сюди, то позвати його там, типа, ні, я на Колиму не полечу, давайте ви до нас. Але ще по великому рахунку, ми розуміємо, що ж не включений фактор Китаю. В Китаї, поки там заваруха і чим закінчиться, ми не знаємо. Якщо переможцем вийде Сі Цзіньпінь, армія йому підкориться. Наскільки довго все це таке буде криза, наскільки довго будуть перебудовувати Китай, наскільки потрібно буде Китаю відтяжка війни з Тайванем, і наскільки їм потрібно буде підсилювати Росію, чи навпаки послабляти її, а підсилювати в короткостроковій перспективі на фронті, послабляючи, розуміючи, що послабляючи, поглиблюючи її залежність від Китаю. Тобто фактор Китаю, у якого якраз є козирі, на відміну від Трампа. То що у Трампа, крім понтів, інших козирів нема. А понти – це, знаєте, козирі в ігрі в покер, слабенькі козирі. І тому може бути тільки фактор, який гратиме на нас, це наскільки
наскільки зіграє оця ініціатива 14 північних країн не пропускати фактично через Балтійські протоки руснявих. І якщо дійсно вони зможуть там заморозити цю торгівлю, а це 45% через Балтійські порти, де 45%, трошки менше через Чорноморські, де ми можемо там своїми дронами просто перекрити торгівлю. І тільки 30% це Арктика і умовно труби і Владивосток. 30% всієї російської нафти це труби, Владик там, ну і там, що вони там, з Сахаліна, десь ще щось вони там беруть, ну, в общем, таке. От, і 30%, а у Росії сподівання, я спеціально дивився, вони, дуріки, в минулому році поклалися, що вони 12 трильйонів зберуть в 25-му році, тільки нафтових, це без газу і без сланцевого газу, 12 трильйонів тільки з нафти вони збирались взяти із загального бюджету їхнього в 43 трильйона. Так от, а вони вибрали там трошки більше 8, і це по їхнім словам, тільки 8% вони, 8 трильйонів взяли, тобто 4 недобор. А якщо цього року буде недобор не 4, а 8, бо вони знову поставили, що 10 трильйонів вони зберуть, от, а там і ціна не така, і якщо ще взагалі торгівля стане, то і що тоді Росії робить? Що тоді робить, якщо у них там банкротяться? Що робить, якщо у них там назріває там, ну, бунта не буде, поки Путін не здохне, але буде брюзжання якесь, да? Будуть брюзжати на кухнях і казати там, та скільки ж можна? І саме можливо тому, що Путін зараз дав передих, не нам, собі дав передих, да? Коли обоє умовно з наведеними пістолетами друг на друга і кожному страшно вистрілить. От, і тому перемовини ці 1 лютого можуть стосуватися технічних питань, ну і можуть викочуватися додаткові умови. Але що нам потрібно знати точно, що Росія і далі буде не просто панти колотить, вони будуть со страшною силою блефувати і казати там, ми вас унічтожимо, уб'ємо. І можливо і добре, що там із нашого боку військові, хоч і з того боку військових теж багато, да, які можуть казати там, типа, давайте панти оставимо політикам, монархами йдіть порозказуйте, а ми ж то знаємо, що ми можемо, що ми не можемо. От, і погратися, що там в щось. І саме головне, що якби я не симпатизую Зеленському, але ж я симпатизую Україні. Я впевнений, що весною, коли сонечко пригріє і у нас будуть відключення не 2 через 4, а хоча б 4 через 2, 4 години є, 2 нема. У нас всі спокійно видихнуть і скажуть, ну що ж, воюємо. От, і переговірні позиції наші, умовно, десь з середини березня покращаться, ну, будуть кращими, ніж. Щось Віктор кудись зник, але зараз він з'явиться. Я в це вірю. Так, зараз з'явиться Віктор. Друзі, а ви поки, як вважаєте, ну правий він чи ні? Тому що те, що він каже, дуже логічно. І більше того, прогнози Бобренка дуже часто справджуються. І я от пам'ятаю, що перший прогноз, над яким всі реготали і казали, що це маячня, був в грудні 2015 року. Тоді Віктор Бобренко сказав, що Зеленський стане президентом. Йому ніхто не повірив. Зараз таких невір вже не залишилось. Віктор повернувся. Я розповідаю, що твої прогнози, на жаль, дуже часто справджуються, тому що вони ґрунтуються на досвіді, знаннях і на розумінні процесів. І на історичних аналогіях теж, да, там, типа, що от, наприклад, коли мені кажуть, так домовляться Путін і Зеленський, а нафіга їм підписувати якийсь, навіть якщо це не мир, заморозку конфлікту. Це зробити можуть генерали, або Лавров Сибігай, або, умовно, Герасимов і Сирський. От хто. У нас не Гітлер же з Сталіним домовлялися, а цей же ж договір ми знаємо, як пакт Молотова і Ріббентропа, а не Гітлера Сталіна. Ти знаєш, я нещодавно в публічному ефірі заявив, що Зеленський бачить, що підписувати щось з Росією буде Сирський. Мені з Генштабу там зв'язалися люди,
Не останні люди. Це є така інфа вже, да? Так, ну от він хоче. Йому Ну, дуже я не то, що вірю, я наполягаю, що так і буде. Тому що Він- Зеленський підпише, що там, типа, і ми йому скажемо: Володимир Олександрович, так ви ж казали, що Порох все поздавав. А де ж Маріуполь, де ж, Бердянськ, Мелітополь, де Покровськ, де Бахмут? Там, Пологи, Васильівка, Токмак. да. Там, типа, що ж ти здав? Ти ж нас здавав все. І він так, це не я, це Сирський, він там буде показувати от. пальцями на когось. Так от, в офісі є ідея, що підпише Сирський. Мені в Генштабі пишуть, там людина зв'язалася і каже: Борислав, Вони нас надивляться і зараз точно так зроблять. Вони нам постійно, ні, я на контакті зі всіма, вони мені телефонують, потім пишуть. І вони кажуть: Борислав, ні, там МЗС може підписувати, може підписати президент, голова парламенту, але Генштаб, ми воюємо, ми не будемо це підписувати. Я кажу: ну, по-перше, є приклад не тільки генерала Лебедя в Хасавюрті, а є приклад Корейської війни, де взагалі сторони нічого один з одного не підписали, а все інше підписували військові, без будь-якого ЗС, без будь-якого президента і іншого. І не розповідайте мені про те, що хто хоче чи не хоче. Я добре знаю, що зараз хоче Зеленський. Так, в нього плани можуть змінитися, але ідея йому дуже сподобалась. Тим більше, що росіяни нічого не хочуть Зеленським підписувати, це факт. А цей Стефанчук каже, що він останнє, що він буде підписувати, це щось подібне, тому що він розуміє краще, ніж Зеленський, наслідки для себе. Він вже там наговорив і не підписував йому, що відбиватися і відбиватися. І хто залишається? Ну, тому для всіх влаштує, що з того боку Герасимов, бо росіяни теж не хочуть нічого підписувати, таке, щоб мало вагу. А з нашого боку Сирський. Всіх все влаштовує, окрім України. Саму Україну не влаштовує. Так от, повертаючись до цієї теми, можу сказати, що, ну, дійсно, для Зеленського виграти вибори він не може, тому його влаштовує така ситуація. І він не може переламати її і не хоче. Це найгірше. Але Рубіо зробив ще одну цікаву заяву. Для завершення війни між Росією та Україною залишилось одне питання – територіальне. Тож питання з Запорізької атомної енергостанції вже вирішено. Є рішення і домовленості. Цікаво, було б їх почути, і цікаво, що там є. Бо про енергетичне перемир'я, поки це не розповів Трамп, ми нічого не чули. І як ти думаєш, чому про умови по ЗАЕС мовчить Зеленський? Не дуже хороші умови? Так про що домовились, як думаєш? Я в 22-му році ще досліджував, коли ЗАЕС, і навіть робив невеличкий фільм, і навіть їздив в Енергоатом. Я, ну, понятно, що з Котіним не зустрічався, але якогось спеціаліста мені дали, який мені розказував. Я забув прізвище. І він мені розказав, зокрема, таке, що Запорізька атомна і всі оці лінії електропередач направлені на Запоріжжя, Дніпро, Дніпродзержинськ, ой, як зараз він називається, і Кремінчук. І тільки десь 25% енергетики було направлено на в Крим і Мелітополь, Скадовськ, ну тут ось, от по місту, те, що окупована частина. Тобто у них навіть немає у росіян можливості, щоб вони забрали все. І тому вони з радістю погодяться там, типа, ну ви тащіть, або МАГАТЕ хай таще. І саме такий варіант допустимий, що воно управляється безпосередньо МАГАТЕ. От, понятно, роботяги будуть наші, але МАГАТЕ приїде там комісія якась там, і воно буде під управлінням. А роздачу будуть і давати там умовно, якщо ще Трамп там щось видахне собі, то щоб там біткоїни варіть, да, собі, то, але ну, максимум 30% в Росії більше звідти, ну, треба нову енергетичну інфраструктуру розбудовувати. А так, як там у них все одно Крим не виживає, багато що ж було, для чого? Насоси питались, які тянули воду, ну, в общем, навіть в самому Криму вже тих потреб немає, як до 2014 року. Навіть в Мелітополі, в Скадовську тих потреб нема, тому що турист туди не приїде, понятне діло. Десь тянуть на Донбас, так і там потреб нема, там закрилось все, там пустка, пустеля. І то есть, а Росія до Ростова тянуть смисла нема. Тому росіяни тут
той випадок, коли вони погодяться, що більше навіть перекачували нам. Це вигідно нам, тому що це зразу ж, поки ми відновимо свою енергоструктуру, Запорізька атомна до 2014 року, тільки Запорізька атомна покривала 13% потреб України. Одна станція 13% потреб. То, понятно, якщо запустити по черзі потім всі 6 реакторів, то у нас поняття, що таке блекаут, забудемо ми. Ну, до нової войнушки з росіянами, да, можливо. Якщо ми не побудуємо таку Україну, на яку вони не наважаться вже вдруге нападати. І тобто заморозка конфлікту і запуск Запорізької станції, апріорі вони зроблять це знову як жест доброї волі. А чому? Тому що їм скільки енергії, скільки дадуть ці 6 атомних реакторів, можливо, і не потрібно. Ну, за умови, що вони не будуть там знову розвивати Донбас. А його ніхто не буде там розвивати. Що там розвивати вже? До речі, ти знаєш, говорив з нашими хлопцями, які працюють на Донбасі. Вони повернулись нещодавно звідти, і вони кажуть, що відновлення Донбасу нереальне. Ну, взагалі. Навіть Донецькі катастрофа, і вони, скажімо так, вони добре розуміються, тому що комунікують із місцевими і виконують завдання. Те, що побачили, а це самі місцеві колишні, вони кажуть, що страшне. Територія буде мертва. І в кращому випадку це буде дом престарілих. Тобто старикам дадуть дожити там. Да, і сказали, що ті, хто кликали Росію, зараз дуже розчаровані, але вже запізно. Це якраз той самий момент, про що казав завжди мій батько, що ми за все платимо, за все в житті ми платимо. Да. Або питання чим? Життям, досвідом, комфортом, здоров'ям. І найкращий варіант, це найдешевший, це коли грошима. Заплатили і супер. Ніхто більше не буде. А ті, хто живуть там, заплатили не тільки своїм розчаруванням, заплатили тим, що багато хто провів війну на території України і зараз не може це відхаркати. Скажи мені, будь ласка, зараз дуже цікава ситуація з колишнім очільником СБУ. Поліція шукає колишнього очільника СБУ та друга Зеленського адвоката Ваню Баканова, щоб забезпечити його присутність на засіданні ТСК 3 лютого. Видається, що Баканов не хоче йти на ТСК, не хоче свідчити про корупцію його і Наумова, не хоче пояснювати, чи знайомий він з Ваганяном, не хоче пояснювати фото і деяке відео, яке все ще не вийшло, і чекає на Баканова на комісії. А більше того, відомо, що Баканов входить в спортзал «Динамо», відомо, в яких ресторанах він знаходиться, відомо, що охороняє його Альфа, і Зеленський знає, де його друзяка знаходиться, але щось не можуть знайти, Нацпол не може знайти. І як ти вважаєш, що саме лякає друга Зеленського так, що його ніхто не може знайти? Що відбувається і чого шоумени намагаються зараз все перетворити це на фарс? Чому так нервує Зеленський через Баканова? І чому, як ти вважаєш, таки довісочок, на цьому тижні не вручили підозру Єрмаку, хоча все готове? Я думаю по Баканову, що Зеленський боїться, що Баканов рано чи пізно скаже, що Володимир Олександрович не просто в темі, а в темі і в долі. І цей страх, значить, маючи цей страх, вони там, де можуть, вони дають команду. Наприклад, якщо Національній поліції вони можуть дати команду, там, типа, біжіть дуже швидко, але на місці. Ще Владимир Висоцький співав пісню «Біг на місці общепримиряющий». Ключове слово общепримиряющий. І тут вони можуть дійсно Володимир Олександрович підморгнув там хто там розпоряджається зараз Нацполом, Татаров, ті, хто там в офісі відповідає, ті, з ким треба, вони зараз, понятно, перелякані, бояться говорити десь і в людних, і в нелюдних місцях, і в кабінетах, десь виїхали умовно в якусь баньку, перетерли, там по півасу випили і домовились, що ви шукаєте з усіх сил і не знаходите. Може так бути? Да. А чому так може бути? Тому що
як і в будь-якому іншому випадку, Зеленський думає, як вони будують свою стратегію. Вони будують стратегію на шаманізмі, на тому шаблоні. Ну, ми всі збудуємо стратегію і тактику на якихось наших шаблонах. Що ми думаємо про себе, що ми думаємо про оточуючих. Да? Там, типа. От. І Володимир Олександрович якраз думає, що він фартовий, і воно якось вийде. Якось вийде. Я ще раз кажу, отут це моє, ну, звичайно, можете сприймати як припущення, але у мене внутрішня впевненість, що саме так, що якось воно буде, ми виїдемо, у нас получиться, десь там щось якось станеться, обставини зміняться, а поки що давайте пересидимо цю тему, пересидимо. Тому вони мовчать, замовчують, десь комусь підказують, не доганяйте, хай воно потім попуститься, забудеться, десь, не знаю, щось трапиться, Путін помре, Трамп передумає, десь ми побідимо в війні, і потім, ну, з победителей не судять, победителей же не судять, є ж така приказка, да? От, переможців не засудять, і Зеленський Володимир Олександрович думає, що його знову виборці полюблять, а зараз, тобто, не трогайте Ваню. А чого? Так рано чи пізно знайдуть, а може й не знайдуть, а може там потім десь ще щось, а може ми якось попрацюємо, а може там у Берези з Ваганяном десь щось не буде получатися далі розслідувати. І таких багато випадків. Тобто, те, що розумні люди не можуть припустити, що, ну, як нам дикість, да, наприклад, що там в битві перед Канами жерці сказали там римлянам, що у вас все хорошо буде, тобто там ідіть в атаку на Ганнібала, Ганнібалу погано з дому пишуть, ось ми, блін, на останках якихось тварин, там, умовно, на кавовій гущі погадали, все хорошо. Так і ми не можемо повірити, що у Зеленського, а до речі, і у Путіна теж, всякі шамани там в бубни б'ють і кажуть, там, типа, дим пускають, і воно, і на основі цього роблять якісь в тому числі прогнози. Щоб ми не сумнівалися в цьому. Ми сумніваємося, як люди розумні, ну, як все-таки, якщо у мене десь у мене теж, я ж на флоті служив боцманом, і тобто у мене там оці з чорними котами, з оцими там тітка з пустими відрами, у мене теж якби є предрассудки, ну то, що не може їх не бути у моряка у колишнього, да? Але все-таки ж не до такої степені, як у команди Зеленського. А вони на цьому і будують. Тобто Береза, один із факторів, який каже, не шукайте Баканова, це є там, типа, пересидимо, там щось буде. Бо мені от нагадали, бо десь отак от, пасьянс так склали. Знаєш, мені це нагадує класичний принцип, по якому живе Зеленський всі роки повномасштабного вторгнення. Про це говорять всі, кого я знаю, як в Офісі президента, і так і серед слуг. Вони кажуть, в нього стратегія одна, нам би день простояти і нічого простоятися. Да. Кажу, почекайте, це не смішно взагалі, ну, це відсутність стратегії. Так? А я говорю, але ж у Сунь-Дзі чітко прописано. Якщо є стратегія, відсутна тактика, то це найдовший шлях до перемоги. Але якщо є тактика і відсутня стратегія, то це тільки метушня перед поразкою. І це треба розуміти. Якщо у Зеленського нема стратегії, бо всі його ці плани перемоги, все інше, це якраз відволікання уваги. Пам'ятаєш, було 3000 ракет до кінця року. Да. І рік закінчився, ракет нема, а Зеленський мовчить з цього приводу. Навіть нічого не говорить. Вони навіть висадили мільярдне дерево для того, щоб відрапортувати. А я на цю тему запитав там людину, я кажу, ну дивись, а де дерева перед мільярдом? Говорить, висаджене на Донбащині, на окупованій частині Херсонщині. Ну, да. От там, йди порахуй. Я розумію, звісно, цей сарказм, але це ненормально. До речі, як і ненормально те, що відбувається сьогодні з владою. Вона деградує, і це демонструє навіть в своїх висловах або висловах тих, хто їй радить. Цитата від радниці секретаря РНБО Ольги Бабій. «Маємо навчити дітей жити без світла, тепла і води». Це вона сказала, я не жартую. Тож владі радять, це радниця,
Не саджати друзів президента за корупцію в енергетиці та не відновлювати інфраструктуру, а просто навчити дітей не хотіти тепла і води. Звикати з тим, що такі умови будуть завжди. І в мене тільки одне запитання: це вже остаточна деградація влади, чи можна ще глибше пробити дно? Я це читав у тебе в цьому, чи в телегі, чи в Фейсбуці. Я визнав всюди, тому що десь, да, я прочитав це. І з одного боку погоджуюсь з тобою, з другого ні. Давай. Погоджуюсь з якого? Тому що я десь теж приблизно те ж саме кажу, мало того, я кажу це з нульових років, коли казав, що наших дітей треба готувати до війни. І от Ревен Яр під Юнаковкою, де зараз ідуть бої, і там воюють ті, які піонерами бігали. Умовно, у нас був такий табір Калаврат, була такий проєкт Саші Бойка Ревен Яр, і там хлопчики ці, які зараз воїни, тоді хлопчиками бігали і вчились. Я ще тоді казав. І з мене сміялись депутати, там, типа, з ким воювати собрався, Вітьок, я пам'ятаю, один був такий російськомовний регіонал, з ким воювати собрався. Я кажу, так з Запорєбриком. От, ну тоді ще навіть не так називали, ну я казав, що з братями, да, да. От, і з мене якби кипкували, глузували. І тому і зараз уже після початку повномасштабної війни я кажу, що нам треба готувати дітей до складних життєвих ситуацій. До складних життєвих ситуацій. Як уміть, як перев'язати, як надати первинну допомогу, як вижити в лісі, як жити без світла. Але, а отут там, де я з нею не согласен, тому що вони сказали сакраментальну фразу. А що ви хотіли сказати? Що тому що треба готувати до того, що так буде завжди. Що? Саме тоді ні, якщо завжди, так тоді кожен здравомислячий подумає, а чи не перемінить громадянство і чи не зробить так, щоб наші діти десь не бачили оцього всього, а краще жили десь в Швейцарії, я не знаю, в Аргентині, ще десь, да? Діти не захочуть самі жити в таких умовах. Якщо не захочуть в першу чергу батьки. Ні, діти, повір мені, діти не захочуть, тому що вони скажуть. Ну, коли виростуть, да. Зараз навіть не виростуть. От послухай, вибач, будь ласка, я тобі скажу один момент. Коли дитину ти запитуєш, ти готовий там зараз, наприклад, мати проблеми тимчасово? Готовий. Ти готовий обмежити себе в якихось розвагах? Готовий. Ти готовий на те, що треба стиснути себе в кулак і протримати? Готовий. А ти готовий жити так завжди? Ні. Всі діти скажуть ні. І от це найголовніше. Питання ж не до того, що вона каже. Я погоджуюсь. Дітей треба готувати і морально, і фізично, і пропрацьовувати з ними. Чого вони, до речі, не роблять? Так. Чого от було більше при Ющенкові, це от віталося. І я тоді був там... Ті ж пластуни готуються. Пластуни, да. Але ж питання в іншому. Коли ми бачимо, що замість того, щоб відновити енергомережу, замість того, щоб децентралізувати. До речі, до 25 грудня минулого року було заблоковано децентралізація. Заблокував це Галущенко постановою Кабміна. І це, до речі, через це ми маємо зараз і такі проблеми. Абсолютно через це. Вона ж не радила, розблокуйте. Ні, вона говорить, так, живемо погано, давайте привчати дітей до поганого життя. Оце найстрашніше. Ти розумієш, вона не радить, відправте Баканова захищати країну після того, що він зробив. В штрафбаті. Зробіть для нього окремий штрафбат. Туди напихайте всю цю шпану. І хай вони захищають. Тому що вони прийшли грабувати країну. Вони його грабували. Так може хай захистять країну? Бо без Баканова Україна виживе. Вони здадуть ту ділянку фронту, де буде цей штрафбат. Мені аж страшно. Що робити? Проблема в тому, що люди сьогодні дійсно дивляться і кажуть, хто у Зеленського, хоч одна людина з його найближчого оточення воює? Ніхто. Хто з його друзів, партнерів, сусідів, однокашників, з яких він цінує, воює? Хто поранений? Хто загинув? Ніхто. В нього нема таких. Вони всі, як Міндіч, або шкурнули, або заброньовані. А мої всі воюють. Скажи мені, хто твій друг, да? І я кажу, мої друзі воїни. І тепер вони пропонують що? Привчайте дітей, що так будуть завжди. От в чому проблема. І це величезно. Зараз вони будуть виправдовуватися, придумувати все, що завгодно. Але, Віть, давай відверто казати. Головна проблема в тому, що країною
під час найстрашніших випробувань керують шоумени, дурні, клептократи, корупціонери. От це ж дурні і дятли, які кажуть там, типа, які натякають, тікайте з цієї країни, то що так буде завжди, готуйтесь до цього. Та ні, ми готуємо дітей до того, що вдруг шухер піде по всьому світу, да, почнеться там в Китаї, Тайвані, там все. І те, що я кажу, що хтось, хто думає, що втече з України і якщо почнеться атомна війна, то десь по Агагі не шандарахнуть, да, або ще десь, то я не знаю навіть, чи в Новій Зеландії там можна буде ядерну зиму переждати, чи ні. От, і тому треба, щоб наші діти, якщо ми живемо в світі, де навіть Сполучені Штати можуть отакі гойдалки устраювати, як Трамп, де виборці можуть навибирати вообще абсолютних дураків, які потім доведуть світу до цього, то треба, щоб мої діти були готові вижити в лісі, десь розвести багаття, переночувати в підвалі, щоб це все вони вміли, але давайте ми їм такі на літо іграшки устраювати, або там ще якісь таборування, якісь де ще що. Але я хотів би, щоб все-таки мої діти жили умовно в комфорті. Їм не потрібно для цього там жити там на якомусь гавайському пляжі, там в п'ятизв'язочному готелі, але щоб вони були готові жити в своєму там будинку, в своїй квартирі і мати якийсь достаток комфорту. Я хочу, і я живу для того, щоб діти мої жили краще, ніж я. Мені немає до чого цього додати, я собі погоджуюсь на 100% темі, про що. Мене хвилює інше, що це стає національною державною політикою цієї влади. Якщо ти не можеш виправити ситуацію, або не хочеш виправляти, скажи, що це буде завжди. Хай звикають. Знаєш, це дивна ситуація, коли ті люди, яких обрали, щоб вони вирішили проблеми, бо влада обирає для того, щоб вона вирішила проблеми, забезпечила безпеку держави. До речі, вони з цим теж не впоралися, бо державу вони не забезпечили безпеку. Да. Так от, це основна функція, на яку їх нанімали. Основна. Так. Так от ці люди пропонують, звикайте до цього. І мені це нагадує історію, пам'ятаєш старий анекдот, коли миші приходять до сови і кажуть: сова, ти мудра, ти розумна, ти все знаєш, допоможи. Нас всі, просто, всі їдять, рвуть, полюють на нас. Підскажи. Та так думаю, миші, відростить голки. Вони: вау, так, і вас ніхто не зможе тоді вкусити, все, ви від цих захистити. Вони йдуть: ура, така класна порада. Так, почекайте. А як відростити голки? Підходять, повертається: сова, скажіть, будь ласка, а як відростити голки? Сова дивиться: так, почекайте, я не стратег, я тактик. Тут так само, та історія. Дивись, але ж при всьому цьому у нас попереду ще одна криза, при тому така, від якої може вибухнути емоційно вся Україна. І це може статися. Про що йде мова? Про те, що у нас зараз є вимоги з боку МВФ, без яких нам не дадуть ті 90 мільярдів наші європейські партнери. І вимога дуже складна. Там величезна кількість податкових змін, і от більшість непопулярних податкових вимог міжнародних партнерів вирішили Кабміні об'єднати в одному законопроєкті. Однак для його ухвалення, відверто, уряду доведеться йти на компроміс з народними депутатами. Мова про вимоги від скасування пільг на міжнародні посилки з Аліекспресу, це підняття, це розмитнення, підняття самого тарифу, там величезна буде історія, до підвищення військового збору до 5% назавжди. У нас зараз це з 5% до кінця війни. Але до кінця війни, а хочуть назавжди, щоб законодавчо це вирішили. ПДВ для ФОПів, обкладання OLX, там стільки всього. До речі, єдина людина, яка це оплодує і готова підтримувати, це, як завжди, Гетманцев, ми це бачимо. Ні, на словах він готовий кидати все, що завгодно. Але ми ж пам'ятаємо, як він душить гуся. Тому питання в тому, що вони від нас вимагають. І тим більше, що Євросоюз навідріз відмовляється надавати необхідні 90 мільярдів євро, а якщо ми, до речі, їх в квітні не отримаємо вже, нам хана, просто хана. Да. Не дає. І ці 90 мільярдів євро, якщо Україна не зможе домовитись про нову програму співпраці з Міжнародним валютним фондом, з МВФ. Скажи мені, будь ласка, наскільки я знаю, депутати, навіть дебіли, які
відверто готові голосувати за що завгодно, якщо конверт занесуть, бояться за це голосувати. Не тому, що їх не переоберуть, а тому, що коли вони приїдуть додому, їм голову проб'ють. Тож вони країну довели до такого стану, що вимушені зараз це запроваджувати. І вони зараз не знають, що робити. Проблема у вимогах МВФ чи у перемовниках від України. Які перспективи? І чому замість, наприклад, розмитнення цих посилок міжнародних, які там до 150 євро, чому не пропонують, наприклад, податок на розкіш, який компенсує? Чи бджоли проти меда не воюють, і ті народні депутати, які прийшли голі боси в парламент і написали смс-ку, тут грошей стільки, що навіть онукам вистачить, зараз так прибарахлилися, що не хочуть приймати закон, яким би, через який повинні були сплачувати самі податки. Чому не вирішують проблему митниці і контрабанди? Чому? Хоча всі знають, я от говорив на днях з митниками, вони кажуть, Береза, давай відверто, кожен контрабандист ходить під кимось з влади. І жоден контрабандист без команди з Печерських пагорбів не може нічого протягнути. Як тільки контрабандист намагається протягнути тишком-нишком у змові з якимось митником, його миттєво хлопають, бо це називається партизанщина, і влада не любить, бо вона тоді не отримує свій шмат пирога. То скажи мені, будь ласка, чому, наприклад, не пропонуються владою такі рішення, а за ті рішення, які вимагає МВФ, не готові голосувати? Що буде? Які перспективи? Як ти вважаєш? Проголосують, не проголосують, чи будуть намагатися якось маніпулювати? Тут же ж не протягне руку допомоги Батьківщина, як популістична партія. Тут не проголосують ті, хто з Дмитром Разумковим, тому що Разумков так все більше схиляється до лівацтва в політиці, ну, скажімо так, помірковані тим, чим був Мороз, да, умовно, соціалістами стать. І це теж, якби, вони не проголосують ні за що. І де шукати допомогу, да? Довіра не проголосує. За Майбах не проголосує, бо вони розуміють, що вони якраз хочуть переобратися. Ну, це ж класичні бізнесівці, які прийшли у владу. Тому я не знаю, як. Там, наче посилки, це ж не стосується їх, да? А вони, уряд уже ж погодився, уже ж Свириденко погодилася. Чому? Ми ж тільки перед цим говорили, що вони, а давайте сьогодні погодимося, а до завтра щось зміниться. А до завтра там хоч трава не рости, хоч там ще щось, як ото, або осьол здохне, або падішах помре. Да? От, і вони десь тоді погодились, але МВФ якби наче на ходу, але ж імплементація має бути в березні. Тобто в березні немає імплементації, от січень, лютий, березень, квартал закінчується і все. І наче у нас в прикупі є там 90 мільярдів, а от реально на казначейських рахунках нема. От, я не знаю, як вони збираються. Вони єдине, що зараз все-таки розділять, у них закон про ФОПам піде окремим. Чому? Тому що на даному етапі вони вимагають тільки внесення законопроекту. І вони можуть сказати, давайте внесемо, зараз в першому читанні проголосуємо, а там далі поправками, до Нового року будемо варити. Знову ж вони думають, що до Нового року там, якось воно буде там уже нас не стосуватися. То вони розділять і по ФОПам. По ФОПам, нагадаю, вони хочуть зараз 9,3 мільйона ФОПу можна оборотних, да? Тобто якщо у когось магазин, у мене це не стосується, я теж ФОП, але у мене немає, понятно, 9 мільйонів оборотів ніяких. Да? І те, що зниження до мільйона, якраз там моє, тобто я повністю в цю суму абсолютно влажу з запасом. І там мені це не болітиме. Але уявіть, у когось магазин якийсь в селі, де 9,3 це оборотні, це там хтось закупив, потім продав, воно десь по рахункам пройшло у тебе. От, знову ж через касовий апарат воно позначено, якщо більше мільйона, то ти переходиш на загальне оподаткування, і для багатьох це смерть. Ми бачимо це по Росії, яка ввела з 1 січня. У них було 60 мільйонів рублей. Ну, це на наші 30 мільйонів десь гривень. І зараз на Росії, я уважно слідкую, вони з 60 збили до 20 мільйонів.
І по деревням, по аулам багато магазинів вже закриваються або торгують за кеш. Тобто просто кажуть, що все, ми карточки не приймаємо. То що, щоб не перейти через оцю суму. Це, з одного боку, у нас дуже сильно цим злоупотребляли, да, тому що дійсно там епіцентр в Герех, там, у них весь магазин ФОПи, весь епіцентр. Давай відверто, вибач, давайте всіх скажемо, що ФОПи використовують для того, щоб прикривати великий бізнес, але ніхто не заважає. Це ж рішення є, як їх відсіч від цього. І це можна зробити. Можна зробити. Елементарно, приходите з перевіркою, якщо у вас на касі сидить ФОП, то по-любому ви влупите просто мільйон штраф магазину і все. То, що на касі ФОП не може сидіти. На касі оформляйте як продавця по трудовій книжці. Але це вони розділять. По решті там теж є по посилкам. Я просто не знаю цього бізнесу, так щоб це бізнес, який не стосується зелених. Тут вони якби готові проголосувати, можливо, тому що це не стосується їх особисто. Але це стосуватиметься дуже багатьох людей. І тому загальний градус напруги, який умовно зараз загальна напруга і невдоволення зеленою владою, це те, що вони довели до такого стану в енергетиці, те, що ми сидимо без світла. Але тепер включиться ще друга серія, а ФОПи – це більше 2 мільйонів людей, а якщо взяти членів сімей, а якщо взяти ті, хто там за лібаби живуть, з секонд-хенда, за цих посилочок, собственно, і живуть. Багато людей, це теж багато маленьких бізнесів, це члени їх сімей, це мало того, там, що збираються у нас там на районі якісь жіночки, я дупля не даю, але мені жінка пояснює, що це вони там щось складчено, щось отримали, зараз там, тобто це вже якісь, це навіть там корпоративні якісь там акції, що ми збираємося і купляємо там 100 дівчат і нашим чоловікам купляємо там 1000 пар носків, і все, і це їм якби вигідно, і, зараз в інтернеті торгують, це я просто не в темі. Але це умовно стосуватиметься багатьох. І це буде удар під дих їм наступний після енергетики. І тому вони зараз намагатимуться це все перебити, протягнути, заново в переговори вступати пізно. Вони будуть намагатися відтяжку попробувати, а саме більше вони будуть намагатися, щоб в березні імплементувало МВФ ці пункти, що а ми зараз, ви підпишіть, а ми догонимо. Давайте спочатку вечором стулья, утром деньги. Да? Ви ввечері підписуєте, а ми вранці все там подожмемо там, по законодавству. Воно не вийде. І голосів на це, я так розумію, нема. І по ФОПам не буде голосів. Я думаю, що не буде. Що треба цей, ще ніхто ж не бачив цих законопроєктів, ні одного, ні другого. Але я думаю, що із-за цього буде сирбор великий, тому що це закони, які стосуються дуже багатьох людей, конкретних людей. Тому що навіть якщо в когось 10 продавщиць в магазинчики, вони всі влаштовані як ФОПи, і на одну там розписані цигарки, на одну алкоголь, на одну олія, а на третю там молочка, то їм потім скажуть, що якщо ж ви тепер будете не ФОПи, а по трудовим, то відповідно не 6% у вас з оборотних буде, а скільки там, 22,5%. І все там, по повній. І вже ці жіночки, продавчині десь почешуть за ухом і подумають, а хазяїн скаже, що це ж дякувати Зеленському. І вони будуть з великою любов'ю і пошаною ждати виборів, щоб, звісно ж, проголосувати за нього. Отут той варіант, коли я з радістю стібусь з них. Дивись, проблема тільки в тому, що стібатися ми можемо, а зачепити всіх нас. Всіх. І це я дуже добре розумію. Більше того, знаєш, мені інколи здається, що Україна – це приклад для всіх, як жити не треба. Тому що от на нас навіть показують. От подивіться, от бачите, дебілів обрали у владу, корупціонерів. Корупціонери є всюди.
Але коли корупціонери майже 100%, ну, вибачте, тут щось досягнути неможливо. І ще один момент, остаточний. Ти знаєш, мене всі ці ситуації взагалі дивує єдине. Замість того, щоб підключати досвідчених фахових експертів, які б могли допомогти як в переговорному процесі, так і в формуванні цих законопроєктів. І, до речі, МВФ може домовлятися. У мене є знайомі, які працюють в МВФ, в Всесвітньому банку, і вони кажуть: ну дивись, давай відверто. І це було ще минулого року, коли вони мені це казали. Це було десь до літа, коли перемовини були. І вони кажуть: дивись, завжди повинно, щоб приїжджали такі, ну, добермани, щоб вони рвали просто один одного. А від вас приїжджають коргі, в кращому випадку, дуже милі, але добермани їх їдять на сніданок. І оце величезна проблема. І фах тих людей, які сьогодні представляють Україну, дуже часто не на найвищому рівні, але і ще один момент: підбирають їх не по фаховості, а по лояльності. І це дуже помітно, на жаль. Ну, сподіваємося, що так буде не завжди. Віть, я хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, за те, що ти, попри все, зміг приєднатися, вийшов, відповів на всі запитання, і за те, що ти знаходиш час і можливість. Я дякую тобі за це. До наступної п'ятниці, як завжди, тримаємось, па-па. Ну, пасаран, тримаємося. Друзі, вам я дякую за те, що ви сьогодні дивилися нас, за те, що підписалися, поставили вподобайку. Якщо ви забули, ви можете зробити це зараз. Прокоментували, поширили відео і не забули головне – підтримувати ЗСУ. Так, вподобайки приємні дуже каналу, підписчики теж приємно. Поширення – це допомога в тому, щоб більше людей дізналися інформацію. Ваші коментарі допомагають побачити ваші думки і як реагує аудиторія. Але підтримку ЗСУ бачать всі. І без цієї підтримки країни не буде. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Нема ЗСУ, не буде лише майбутнє, України не буде, не вистоїть. Бо тільки ЗСУ є запорукою, що майбутнє є. Тільки ЗСУ є найкращим перемовником. Не Зеленський, не Баканов, не Шафір, не Шуфрич. Ніхто з цієї банди або Єрмак, або ще хтось, ні, вони не є перемовниками. Перемовником найкраще є ЗСУ, яке з силою зброї та героїзмом наших військових доводить росіянам, що їх сподівання захопити Україну марні. А Путін мріє про всю Україну. Тому допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Гуртуємося навколо інтересів ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Я дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами, за те, що дивилися на Віктора. Вимушено терпіли мене, вибачте, але дякую, що ви підтримуєте ЗСУ. Це надважливо. Дякую. Ну і напишіть в коментарях, чи був цей ефір інформативним, чи отримали ви відповіді на ті запитання, які у вас були, чи розкрили ми всі повністю питання, і чи стали ви розбиратися краще з тим, що сьогодні озвучували в ефірі. Дякую вам за те, що були з нами, тримаємося і, як завжди, до зустрічі в прямих ефірах. Па-па.